27 погрібний Володимир, 19 і в рамці Яковенко. Дмитро, перший номер, Грифон на воротах, Андрій Нерус. Станіслав, 13, 11 у Іванова. А Дмитро, який зараз віддає передачу на одноклубника під номером 7, Проскурин Олексієм, Ковальський Сергій, 27, Федосюк, Віктор, 20. Капітан. Грифона просунгує Рожко, ось момент, ось шанс. Може бути і удар низу. Сконцентрований і не дозволив нападнику дістатися до м'яча. Погрібний. ТСП Трансбут, як ви зрозуміли, перемогли в першій грі. Дублем відзначився Іван Гребенюк, який зараз одного пройшов і пробив поміж ногами Андрій. Яковенко. Його закидання Кострома скинув під удар на Калейтону. Так і не скажеш, що Трансбут попереду Донцул. Донцул все шукає, кому що дати м'яча. Раз, два, один, два дотики. Профільна передача. Іван Гребенюк. Ну, певною проблемою для 2Т, даруйте. ТСП Трансбут може стати кількість гравців на лаві для запасних кінців цієї зустрічі. Це може дати своє гравцям Грифону. Калейтан пробиває! Забивай! Забивай, Антон! Калейтан, другий м'яч. Іванов зараз на Захарова. Олексій Проскурін з появи Захарова підіймається вище. Неруш. Неруш і невже на себе бере ініціативу. Неруш, Ігор Кострома, ворота порожні. Дмитро Рожко і зараз Андрій Неруш. На Володимира Погрібного. Погрібний є не надто високий гравець. Не вистачає зараз Ігоря Костроми, якому треба трішечки подихати і відпочити. Ось і момент, Іванов, добивання. Добивання від... Не є не надто високий гравець, не вистачає зараз Ігоря Костроми, якому треба трішечки подихати і відпочити. Ось і момент, Іванов, добивання! Добивання від Нечая! Не буде Нечая, намагався відкотити на Федосюка. Іванов мав би забивати такий епізод, а Калейтан зараз підліг. Назад грає Погрібний через партнера, обігрується 1-1. Зараз грає всі Грифона, Іван Гребенюк, не Ігоря Кострому, і Гребенюк пришвидшується, Кострома пропускає, на дальню напрошувався пас. Вертати. А так, Яковенко. Зачепився за м'яч Ігор Кострома, Кострома на Гребенюка, Кострома в шпагаті. В шпагаті Кострома. З м'ячем Яковенко. Довика. Погрібний, класна атака, Погрібний, під удар на Гребенюка, Гребенюк, ой-ой-ой, дубль, ну атака просто прекрасна на цьому. Восьми, а вдалося із цих а так витіснути максимум і забити 3 м'ячі. Федосюк на Іванова, Іванов віддає на партнера Добровольський. Михайло один м'яч відігрує Грифон. Один м'яч зараз Грифон. Відбігає до Яковенка в надії на те, що голкіпер швидше розіграє Дмитро Іванов. Федосюк на Проскуріна. Проскурін, сімка. Синіх помиляється в простій ситуації. Калейтан вихід 2-2. Калейтан з Ігорем Костромою. Калейтан. Голкіпер швидше розіграє Дмитро Іванов. Федосюк на Проскуріна. Проскурін, сімка.
синіх помиляються в простій ситуації, коли там вихід два, коли там з Юром Костромою, коли там. Якби зараз забив сьомий номер і оформив би дубль, напевно, це була вже крапка. А так, зустріч ще не завершена. Інтрига, якщо зараз заб'є Грифон, то кінцівка зустрічі буде непередбачена. Зелені. Пішов до Вика. Два дотики. До Вика над дев'яткою. Вергові. Вже другі три очки, але все-таки Грифон, який поки без балів, але демонструє дуже класний футбол, дуже класну гру першим номером. Атакують, але поки не щастить. Побачення, футбольний боліт, побачення з голкіпером. Іван Гребенюк не переграє. Не розігруючи, зараз змінюється у Грифона Захаров. То Захаров, то Проскурін. Вони ведуть гру команди, вони шукають проникаючі передачі, які є дуже небезпечними. Мельник непогано зачепився, але чому ніхто не підказав, що він абсолютно один, що він абсолютно вільний. Ігор Кострома. Ігор Кострома перемудрив. Перемудрив і Проскурін зараз пришвидшується. 3-2 вихід. Олексій Проскурін. Олексій Проскурін гальмує атаку. Знаходить Максима Нечая. Чому не пробити? А це має бути боліт. Молодий Нечай. Нечай рухається в бік воріт, Нечай, зараз перекат, удар, Якован Кобер. Кострома не добігає, Корсіков, і Іванов на протилежному фланзі, Захаров його напрям, Іванов. Один дотик, і в дальній Яковенко, добивання, Яковенко. Демонструє дійсно класний футбол, класну соку, але залишається без ошоку у турнірній таблиці. Для вас працював Мамчу Роман, любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте.